1775 році імператриця Катерина II прийняла рішення, яке вплинуло на перебіг історії не лише Російської імперії, а й усієї Східної Європи. Вона розпустила та знищила Запорозьку Січ, серце та душу запорозького козацтва. Чи було це однією з найзначніших і найтрагічніших помилок у її правлінні, чи було це далекоглядне і правильне рішення? Про все це у цьому відео. Катерина II, що вступила на престол у 1762 році, прагнула зміцнити централізацію влади та розширити кордони Російської імперії. У ході її правління значну увагу приділяли південному напрямку, де Російська імперія вступила в боротьбу з Османською імперією за контроль над Чорноморським узбережжям. Вірне імператриці запорізьке козацтво взяло найактивнішу участь у російсько-турецькій війні. Запорозька Січ виставила 7500 кінних та 5800 піших козаків-запорожців. Важливу роль відіграла флотилія козацьких чайок. На початку червня 1769 року вона запобігла спробі Очаківської флотилії турків піднятися Дніпром, а пізніше успішно атакувала турецькі кораблі при гирлі Дунай. В 1772 році в Запорізьке товариство було прийнято і фаворита Екатерини II Григорія Потьомкіна. Його приписали під козацьким прізвиськом Грицько Нечеса. Записаний він був до того ж кушівського коріння, що й кошовий отаман Петро Камнишевський. Приклад князя Потьомкіна наслідували ще ряд високопоставлених офіцерів. За підсумками війни між Російською імперією та Туреччиною було укладено мирний договір. За цим договором Кримське ханство отримувало незалежність від Туреччини, а Російська імперія отримувала фортпости на Чорному та Азовському морях. І все було б добре, якби не одне але. Як говорилося раніше, Потьомкін мав тісні зв'язки із запорозькими козаками, і він неодноразово брав участь з козаками у військових кампаніях. Однак його амбіції, особисті амбіції та його лояльність до імператриці призвели до того, що він став одним із ініціаторів ліквідації Запорозької Січі. Слід зазначити, що Російська імперія ще до ліквідації Запорозької Січі у 50-х роках 18 століття розпочала активну діяльність із колонізації вільних земель лівобережжя та правобережжя Дніпра з використанням переселенців зі слов'янських країн. З цим було пов'язано появу Новосербії та Совєносербії, котру Катерина II переіменувала на Новоросію. Нові поселення почали з'являтися і на території Запоріжжя, що призводило до конфліктів із козаками. До того ж, великі економічні успіхи Запорозької Січі не могли влаштовувати Російську імперію, оскільки економічна самодостатність могла сприяти закріпленню автономії Запорозької Січі у складі Російської імперії. Наприклад, козаки-запорожці, захищаючи свої землі, свої володіння, перешкоджали тотальному знищенню лісів, яке ініціював сам князь Потьомкін. А ліс був потрібен тоді для будівництва Чорноморського флоту та нових міст у регіоні. Крім цього, козаки мали багату скарбницю на Січі. Запорізькі козаки висловили Потьомкіну, котрий прийняв святу козацьку присягу, своє обурення в утисках вільностей та прав Запорозької Січі. Є ще така версія, що козаки за порушення присяги надіслали Потьомкіну так звану чорну мітку, тобто попередили його про наслідки зради козацького товариства. І Потьомкін почав іти на випередження, так як він бачив у козаках ту силу, яка могла чинити опір, що загрожувало йому особисто, його кар'єрі та його планам з освоєння нових земель, особливо на півдні України та в Криму. Він прагнув усунути будь-яку загрозу собі та імперським інтересам, та він хотів встановити повний контроль
над цими територіями. Саме тому Потьомкін, маючи дуже тісні і теплі зв'язки з імператрицею, впливає на Катерину II, і вона починає бачити в її раніше улюблених запорозьких лицарях джерело можливого бунту. І до того ж, за залякуванням Потьомкіна, вона дуже боялася повторення історії повстання Степана Разіна і Омеляна Пугачова. На початку літа 1775 року, коли багато запорожців перебували в військових операціях, в степу та промислах генерал-поручик Петро Текелі на чолі з 10-тисячним корпусом піхоти та 5 полків кінноти потай підійшов до Запорозької Січі і раптово розставив навколо неї свої гармати. Він оголосив запорозьким козакам, що якщо ті не хочуть, щоб їх перевішали, то мають зруйнувати та спалити Запорозьку Січ та переселитися зі своїми сім'ями туди, куди вкаже їм російський уряд. Можливостей для надання опору не було. Хоча тоді багато молодих та гарячих козаків рвалися в бій, але люди похилого віку розуміли, що це закінчиться лише винищенням запорозьких козаків. Отаман Петро Калнишевський вмовив запорожців підкоритися. Московити зрівняли Січ із землею. Після цього кошовий отаман Калнишевський, військовий писар Іван Глоба та козацький суддя Павло Головатий були відправлені до Москви, а їхнє майно описано та конфісковано. Також було захоплено 120 тисяч карбованців з золотом з козацької казни, з козацької скарбниці. Вся ця величезна сума надійшла у розпорядження Григорія Потьомкіна. А вже в серпні 1775 року вийшов маніфест Катерини II про знищення самого імені запорозьких козаків. Імперська влада по-своєму віддячила козацьким отаманам війська Запорозького за доблесну службу. Отамана Петра Калнишевського, якому було 85 років, заточили до одинокої камери Соловецького монастиря. До речі, в Соловецькому монастирі протягом кількох століть існувала і прихована від очей прочан територія – в'язниця, в якій утримувалися в'язні, звинувачені у тяжких злочинах проти держави. Розміщення в'язнів на Соловках обумовлювалося знаходженням там важкодоступної фортеці, на яку потрапити було непросто, а потрапити туди було можна тільки морем, і то кілька місяців на рік. Навіть на початку червня кораблям доводилося пробиватися крізь плаваючий лід. Вже потім імператор Олександр І звільнив Петра Калнишевського, який 26 років просидів у холодній камері розміром 1,2 метри. Він дотримувався старого запорозького звичаю. Петро Калнишевський залишився доживати свого віку у православному монастирі, як робили раніше козаки-отамани. Помер Петро Калнишевський, ви тільки собі уявіть, на 113-му році, а саме 31 жовтня 1803 року. Та був він там похований на почесному місці в південному подвір'ї Спасо-Преображенського собору. Це було особливою честю, наданою останньому запорозькому кошовому отаману соловецькими ченцями. Для вільного козацтва ліквідація Запорозької Січі була не лише знищенням козацької історії та автономії. Це був акт особливої зради, оскільки сам Потьомкін був один із тих, хто прийняв козацьку присягу, називав себе братом та другом запорожців та знав і розумів потреби та традиції козаків. Незважаючи на його внесок у зміцнення Російської імперії, для вільних козаків роль Потьомкіна у ліквідації Січі залишається темною сторінкою його біографії. Ліквідація Запорозької Січі дозволила російській владі продовжити колонізацію Запорожжя. Простим таким собі шляхом почалася так звана колонізація поміщиків. Поміщики почали отримувати у вигляді пожалувань величезні масиви колишніх козацьких земель. З іншого боку, великі ділянки передавалися царським лідерам, генералам, вельможам і різним там імперським панам. Після скасування Запорозької Січі
З колишніх запорожців імперський уряд вирішив створити нове козацьке військо, подібне до війська Донського. Воно було розміщено на нових, неспокійних землях, які потребували освоєння. Так на Кубані з'явилося Кубанське козацьке військо. Однак ні про яку вільність властиву Запорозькій Січі вже не могло йтися й мови. Кубанське козацьке військо почало формуватися з урахуванням досвіду взаємин із Доном, з Донським козацтвом. Необхідно відзначити, що з середини 17 століття і до своєї ліквідації Запорозька Січ, що потрапила під вплив Росії, залишалася самостійною козацькою організацією, що знаходило вираз і у зовнішніх справах козаків-запорожців. За роки свого існування, в ті часи, коли Російська імперія ще не могла істотно впливати на запорозьких козаків, вони змогли виробити таку систему самоврядування, яка дозволяла їм досягти великих успіхів, навіть перебуваючи під зовнішнім впливом. Стабільність такої системи самоврядування була підтверджена неефективністю царської політики, яка прагнула її ліквідувати. Звичайно, цьому сприяло особливе розташування та дух Запорозької Січі та такі собі апетити імперії. Однак це ані трохи не зменшує всіх заслуг наших пращурів запорозьких козаків. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях під цим відео. Далі буде.